Параграф 2-3. форми господарювання первісних людей, основні періоди в історії первісності. Найдавнішим і найтривалішим періодом в історії людства є кам'яний вік. Він тривав із часу появи людини близько трьох мільйонів років тому, і до п'ятого тисячоліття до нашої ери, коли вона почала використовувати перші метали. Кам'яний вік названо за основним матеріалом, із якого людина виготовляла знаряддя праці. Його умовно поділяють на три періоди: палеоліт, мезоліт, неоліт. Кам'яний вік одна з найважливіших епох в історії людства. Протягом тисячоліть людина, пізнаючи світ, здійснила важливі для свого існування відкриття. Вона опанувала вогонь, спорудила перші житла, пошила перший одяг, винайшла луки стріли. Пізнаючи властивості дерева, каменю, кістки, вона полегшувала своє життя і перетворювала навколишнє середовище. З часом люди навчилися використовувати метали, і вже наступні періоди дістали назви енеоліт, мідно кам'яний вік, епоха бронзи і ранній залізний вік. Зміни природного середовища, льодовиковий період. Життя первісної людини безпосередньо залежало від навколишнього середовища, клімату, рослинного і тваринного світу. Наша планета, упродовж історії, не раз змінювала своє обличчя, з'являлись і зникали гори, моря та океани, змінювали свої русли річки. Назвичайно мінливим був клімат Землі. Минали тисячі років періоди потеплін чергувалися з часами, коли клімат ставав холодним. Під час похолодань, що їх учені називають льодовиковими періодами, значна частина поверхні планети вкривалася шаром льоду і снігу, моря замерзали і століттями лишалися під потужною кригою. За льодовикового періоду рівень води у світовому океані був нижчим від сучасного майже на 100 метрів. Останній льодовиковий період розпочався близько 100 тисяч років тому і закінчився 12 тисяч років тому. Зі зниженням температури повітря льодовик поступово просувався з півночі на південь. Земля перетворювалася на величезну снігову пустелю. У деяких місцях товщина льодовика сягала декількох кілометрів. Але землі поблизу льодовика не були пусткою. До холодного клімату пристосувалися мамонт, північний олень, шерстистий носоріг, вівцебик, печерний ведмідь, шаблезубий тигр та інші. Вони жили поряд із привісною людиною, для якої часом були здобиччю, а часом безжальним ворогом. У періоди потепління льодовики танули і відступали на північ. Рівень води в річках, морях і океанах значно підвищувався. Знову змінювалися тварини і рослини світ, і закінченням останнього льодовикового періоду вимерли великі, холодостійкі тварини, які не могли пристосуватися до нових умов. Природа планети стала близькою до сучасної. Заняття людей і перші знаряддя праці. Як уже зазначалося, головними заняттями первісних людей було збиральництво і полювання. Життя людей мало чим відрізнялося від життя тварин. Вони брали від природи все те, що створено нею. Вчені такі види заняття називають привласнювальними. Вже тоді люди навчилися виготовляти знаряддя праці. Саме праця, тим більше праця зі знаряддям, з інструментом вирізнила людину з тваринного світу. На думку вчених, першою людиноподібною істотою, яка почала виготовляти знаряддя, була людина вміла. Вона виготовляла примітивні кам'яні рубила для розмелювання їжі, подрібнення кісток та скребла для білування туш. Окрім того, використовувала палицю купачку спеціально загострену з одного кінця палицю, яку застосовували в процесі збирання, а також важкий дрюк палицю з потовшенням на одному кінці. Згодом люди значно вдосконалили знаряддя праці, змінився і їх асортимент. Але за кам'яною доби, головним матеріалом, з якого виготовлялися знаряддя праці, залишився камінь, а також дерево. Кістки тварин. Вогонь у житті людини. Важливою віхою розвитку людини стало оволодіння вогнем. Достеменно невідомо, коли це сталося. Особливо він знадобився людям за часів льодовикового періоду. Неандертальці, які жили в умовах холодного клімату, навчилися використовувати вогонь, що з'являвся під час природних явищ, блискавки, пожеж тощо. У печері джоу. Коудянчу на території Китаю знайдено кострище стовщої попелу 6 метрів. Сотня років люди підтримували вогонь, день у день, вартуючи біля нього. Вони боялися втратити те, від чого залежало їхнє існування. Вогонь сприяв збільшенню тривалості життя. Він не лише давав людині тепло, а й захист від хижаків та можливість готувати їжу. Життя та заняття неандертальців і кроманьйонців Знаряддя праці неандертальців були досконалішими, ніж ті, що їх використовували пітекантропи, а згодом вони почали виготовляти кам'яні ножі, зазубрені пилки, списи, молоти тощо, як і їхні попередники неандертальці вели привласнювальний тип господарювання, але переважало полювання, індивідуальне або загінне. У кроманьйонців людина розумна, що мешкали поряд з неандертальцями, заняття і знаряддя праці були подібними. Грізною зброєю в руках давніх мисливців був спис, який давав змогу поцілити здобич на безпечній відстані. Спочатку це була опалена та загострена палиця, згодом до неї прикріплювали вістря із каменю або кістки. Під час загінного полювання кроманьонці, лякаючи звірів вогнем і шумом, виганяли їх на край урвища. Тварини зривали сюниз, падали і розбивалися, стаючи легкою здобиччю мисливців. З Часом знаряддя полювання вдосконалювалися у період мезеліту, – 10-6 тисячоліття до нашої ери, первісна людина винайшла луки-стріли. Вдалому полюванню також допомагала списометалка, яка одвічі збільшувала діяльність польоту списа. Людина розумна досягла великих успіхів у обробці каменю та кістки. Уже наприкінці палеоліту людина вміла розщепляти кремінь двома способами ударом по заготовці і притисканням. Відчеплені пластини використовували як ножі і скребла. така обробка кременю економила матеріал, якого ставало все менше. У мезоліті поширилось виготовлення невеликих розміром до 2 см загострених каменів. Учені називають їх мікролітами. Ці камені вкладали в дерев'яні та рогові оправи, які було зручно тримати в руці. Вижити людині розумні допомагало також рибальство, яке теж належить до привласнювального типу господарювання. Спочатку людина збирала воду рост і моллюсків. згодом навчилася забивати рибу за допомогою списів і гарпунів і, нарешті, ловити її сітками та вудками. Кроманьйонці майстрували дерев'яні човни зі стовбура, вперше застосовуючи для цього тесла. Також навчились робити плоти з дерева або в'язок очеретом. Житло перевісних людей. Первісні люди вели досить рухливий спосіб життя. Вони змушені були мандрувати в пошуках їжі і тому на одному місці перебували недовго, селилися переважно біля водойм. Місця, де зупинялися первісні люди, вчені називають стоянками. Перші такі стоянки знайдено в Африці. Волдуйвайській ущелині. Там відкрито і перше відоме в історії житло перевісної людини, припускають, що воно мало вигляд на вісу, зробленого з жердин, дертальська людина, на відміну від людини вмілої, та пітикантропа робила житла з кісток Мамонта та інших тварин, рогів, оленів, адже в Європі з за льодовикового періоду майже не було дерев. Черепи мамонтів, вкопані в землю, слугували міцною основою житла. У них вставляли бивні і зверху клали роги оленів, кістки тварин і палиці. Потім житло вкривали шкурами тварин. Біля помешкань археологи знаходять господарські ями для зберігання м'яса, тварин і кісток. Кістки використовувалися не лише як будівельний матеріал, а як і паливо. Житло надійно захищало первісних людей від хижаків і негоди. У гірських районах люди пристосовували під житла печери. Перехід первісної людини до землеробства та скотарства. завдяки використанню вогню, винайденню лука і стріл, освоєнню рибальства, первісні люди урізноманітнили своє харчування, навчилися захищати себе від холоду та хижаків. Поступово їхнє життя ставало тривалішим, в результаті чого зросла чисельність населення планети. Якщо австролопітеків 3 мільйонів років тому за оцінками вчених налічувалося близько 1 мільйона, то кроманьйонців 8 тисяч років тому близько 5,5 мільйонів осіб. Озброєний луком, стрілами, списом і ножем, перевісний мисливець польовував уже більше тварин. Він спустошував природу тієї місцевості, де проживав. Тварин ставало все менше, камінь, придатний для виготовлення знарядь праці, було все важче знайти, поставала проблема виживання первісної людини. Зрештою, тисячолітній досвід і нагромаджені знання про навколишній світ підказували вихід із складного становища. Первісна людина почала не тільки брати в природи, а й відновлювати її багатства. Відбувся перехід до відтворювального господарства. Люди давно помітили, що насіння рослин, яке потрапляло, пухкий ґрунт за якийсь час проростало. Також вони зрозуміли, що маленьких звірят, знайдених під час полювання, не слід вбивати. Люди почали свідомо висівати насіння та приручати і розводити тварин. У мезоліті однією з найперших приручили собаку. Поступово люди одомашнили вівцю свиню козу велику рогату худобу коня одногорбого верблюда. Свійські тварини давали людям м'ясо, молоко, хутро, вовно. Так поступово в неоліті первісні люди перейшли від збиральництва і полювання до землеробства і скотарства. Тобто від привласнювальних методів господарювання до відтворювальних. Цей перехід англійський археолог Гордон Чалд назвав неолітичною революцією. Землеробство поширилося на землях із найбільш сприятливими умовами: кліматом, родючими ґрунтами, там, де були в наявності дикі злаки. Такі умови були на територіях, які отримали назву родючий півмісяць. Тут вирощували горох, жито, ячмінь, пшеницю. На берегах річки Хуанхе у Китаї 7 тисяч років тому почали вирощувати просо та сою. На американському континенті 5 тисяч років тому навчилися культивувати кукурудзу, гарбуз, квасолю тощо. Роднючий півмісяць так називають території Палестини, Лівану, Сирії, центральної південної Туреччини, частини дворіччя Ірану та Середньої Азії. Саме тут уперше почали вирощувати зернові культури та одомашнили тварин. Неолітична революція історичний період переходу в епоху неоліту від привласнюючого до відтворюючого типу господарства. Це пов'язано з виникненням землеробства і скотарства. Перехід до землеробства і скотарства на думку вчених визначив майбутнє людства. Відтепер з'явилися перспективи для збільшення необхідної для життя людини їжі. Землеробство забезпечувало людину постійною кількістю необхідних продуктів, виробництво яких вона могла контролювати. Скотарство було не лише джерелом м'яса, шкіри, жирів, але згодом, коли людина навчилася доїти худобу і молочних продуктів. Худоба стала також використовуватися під час оранки, перевезення вантажів, а значно пізніше для верхової їзди. Нові форми господарювання зробили можливим осіле життя. Внаслідок цього з'явилися селища з добротними оселями і господарськими спорудами. Успішний розвиток відтворювального господарства в добу неоліту зробив можливим значне зростання населення земної кулі. За цей час воно збільшилося з 5 до 80 мільйонів осіб. Дику вівцю було одомашнено одну тисячу років тому на землях Туреччини, Ірану, Іраку, дику козу 10 тисяч років тому на території Ірану, дикого Тура 8,5 тисяч років тому в Туреччині, дикого кабана тисяч років тому. Знаряддя праці періоду неоліту. У неоліті з'явилися кам'яні сокири для вирубування чагарників і дерев. Із камені виготовляли і земноробські знаряддя праці. Замість палиці копачки, що слугувала для викопування із землі поживних корінців, землероб почав користуватися мотикою. Це була палиця із загнутим кінцем, чи гачком із кості або рогу. Згодом з'явилося рало. До гострої палиці прив'язували мотузку. Одна людина тягла за мотузку, а інша палицею розпушувала землю. У борозни, які утворювалися, кидали насіння. Збирали врожай серпом, виготовленим із дерева або кістки з крем'яними вставками. Потім зерно розмелювали на пласкому камені зернотерці, а пізніше винайшли жорна. Виникнення ремесел. Ще однією формою відтворювального господарства, що набуло поширення у неоліті, стало ремесло гончарство, ткацтво тощо. У неоліті людина для виготовлення посуду почала використовувати новий матеріал глину. Спочатку зроблений із глини посуд люди висушували на сонці. Через деякий час вони зрозуміли, що глиняні вироби опалені на вогні набагато міцніші, а отже, слугуватимуть довше. Так людство винайшло перший штучний матеріал кераміку. Перший глиняний посуд був простим за формою, мав гостре або округле дно. Ліпили його руками з глиняних стрічок у так званий джутковий спосіб і опалювали на відкритих вогнищах. Для міцності у глиняне тісто додавали пісок, траву товчені черепашки. Зовнішню поверхню посуду прикрашали орнаментами з різноманітних ямок. Прокреслених ліній, відбитків гребінцевого штампу тощо. Із винайденням у IV столітті до нашої ери понад 5 тисяч років тому гончарного круга посуд виготовляли у більшій кількості, урізноманітнюючи та вдосконалюючи його форми. Сплетіння народилося мистецтво ткацтва. Спочатку плели з вовни або волокон диких рослин, сукали міцні мотузки, сплітали сітки для риболовлі, поступово навчилися прясти нитки, їх виготовляли з тих самих матеріалів, що й мотузки. Тонкі нитки щільно переплетені утворювали тканину, яка була еластичнішою, приємнішою на дотик, аніж шкіра, з якої раніше виготовляли одяг. Тканину також легше було шити. Давні ткачі робили дерев'яну раму. На ній прив'язували рядами багато ниток, які слугували основою тканини, а потім їх переплітали іншими нитками. Цей пристрій був найдавнішим ткацьким верстатом. Не завжди у людини було все потрібне для виготовлення знарядь праці чи для обробітку землі. Інколи не вистачало матеріалу або людина не мала достатньо часу чи вмінь, щоб виготовити необхідні речі. Між окремими родами зароджується обмін матеріалами, знаряддями та результатами праці. Так археологи дослідили, що вже в палеоліті камінь від місць добування у Середземномор'ї перевозили за сотні кілометрів. Скотарі, землероби також обмінювалися виробленою ними продукцією. Шкурами, вовною, м'ясом, молоком, зерном, овочами, а також ремісничими виробами. Можливо, тоді і виникло запитання, скільки кам'яних сокир потрібно віддати, щоб отримати взамін бика. Так з'явилася потреба в предметах, якими перевісна людина користувалася так само, як ми користуємося грошима. Ними могли бути як невеличкі мушлі, каурі, так і великі тварини, наприклад, бики. Обмін був першим кроком до виникнення торгівлі.